Новини, події, факти про найцікавіше життя Жашківського району вже за мить. На календарі 22 травня, вівторок. Традиційно в ефірі телерадіокомпанії «Жасмін Інформ». В студії Аліна Царькова. Вітаю вас! Сталовічною українською традицією вшановувати пам'ять нашого генія Тараса Григоровича. І в тому числі день, коли прах Великого Шевченка повернувся на батьківщину. Сьогодні, 22 травня, Україна відзначає 157-му роковину перепоховання Великого Кобзаря. Помер український поет у Санкт-Петербурзі, де його спочатку і поховали. Але друзі Тараса Шевченка і численні вшанувальники його творчості знали про палке бажання поета бути похованим на рідній землі, згідно з його заповітом. «Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій», написаним ще в 1845 році. Як відомо, 22 травня 1861 року відбулось перепоховання Тараса Григоровича на Чернечій горі поблизу Канева. А в Україні сьогодні відзначають День перенесення мощей Святого Миколая Чудотворця. В народі цей день називають святом літнього Миколи. Тож хочемо побажати вам, дорогі глядачі, нехай він принесе у вашу домівку добробут, здоров'я, радість, злагоду і тепло. В Україні тестуванням з математики почалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2018. В Українському центрі оцінювання якості освіти повідомили, що учасників пропускатимуть лише за наявності таких документів – оригіналу сертифіката ЗНО, паспорта або іншого документа, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, запрошення перепустки для участі в тестуванні. Без перелічених документів абітурієнтів не пускатимуть. Обов'язковими предметами 2018 року є українська мова та література, на вибір математика або історія України, період 20-х, початок 21-го століття. Третій предмет учні 11-го класу обирають самостійно із запропонованого переліку – біологія, географія, фізика, хімія, іспанська, німецька та французька мова. Четвертий предмет – англійська мова. На виконання завдань відведено 180 хвилин, загальна кількість завдань роботи – 33. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання – 64. Зовнішнє тестування 2018 пройде з 22 травня по 13 червня, а додаткова сесія тестування – з 2 по 11 липня. Як організовано зовнішнє незалежне оцінювання в нашому районі, інформує методист відділу освіти Жашківської районної державної адміністрації Крамаренко Федір Володимирович. Жашківський район визначений один із 10 центрів, так званих округів, де випускники шкіл можуть проходити сьогодні це вже і державну підсумкову атестацію, і поряд з тим проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Видається один робочий зошит, але учень, відповідаючи на певні запитання, одержує оцінку, яка йде в атестат, а інша оцінка обраховується вже в 200-бальній системі, яка використовується потім для зарахування у вуз. Ми повинні підготувати пункти тестування, і їх в цьому році два пункти тестування – це Жашківська спеціалізована школа номер 1 і Жашківська загальноосвітня школа номер 3. У першій школі будемо мати 18-19 груп по 15 учнів у кожній групі, а у третій школі буде лише 15 груп. Як 24 травня, коли вони будуть проходити ДПА і ЗНО із української мови і літератури, так і 6 червня, коли відбуватиметься в нас в районі, приїдуть діти складати ДПА і ЗНО з історії України. Пункт тестування обов'язково потребує відповідальності за пункт тестування, його помічника, певної кількості старших інструкторів, інструкторів, чергових, медичного працівника. І, звичайно, уповноважену особу призначають буквально за 3 дні до початку зовнішнього незалежного оцінювання, а решта осіб ми підбираємо фактично починаючи з грудня місяця.
Якщо ми кажемо, що 24-го у нас буде 490 дітей, а 6 червня буде аж 501 дитина, випускник. І випускники минулих років, до речі, можуть брати участь. І діти, які завершують, здобувають повну загальну середню освіту у колишнє профтехучилище, сьогодні ліцей. Також ці діти всі от, мають право проходити зовнішнє незалежне оцінювання для вступу до вузів. Є предмети, від яких, як то кажуть, важко відмовитися, тому що вони є обов'язковими, як от українська мова і література. До державної підсумкової атестації, можна сказати так, напівобов'язкові предмети. Учень зобов'язаний вибрати або ж математику, або історію України. І третій предмет, наприклад, державної підсумкової атестації – це вже на вибір учня. Якщо говорити про кількісні показники, звичайно, що досить таки велика кількість дітей проходять ЗНО з математики, з географії, з біології. Дещо приємно збільшилася кількість, наприклад, дітей, які складають ДПА і ЗНО з фізики. 18 травня в Жашківській районній бібліотеці пройшли презентації збірок двох талановитих поетів – Фросини Мороз та Миколи Біденка. Організаторами заходу виступили члени районного літературно-мистецького об'єднання «Мистецька толока» спільно з митцями Ставищанщини. Дорога Фрося, ми раді тебе. Ми раді, що ти видала нову книжечку, і будемо говорити. Фрося, привіт. Щоб не плакати, я сміялася. От з цими словами я б хочу розпочати, тому що це слова найбільшої з українок, Лесі українки, і в деякій мірі доля їхня була однакова. Отже, Фросина Мороз народилася 3 липня 1959 року в селі Канальські хутори на Жашківщині нашій. Дозвольте, я зараз прочитаю з її слів, як вона сама це описує. Закінчила всього 3 класи, і то вдома. Вчителька ходила до нашої хати. До 9 років ще якось помаленьку я дибала, а після 9 перестала. І куди тільки мене батьки не возили? По всіх усюдах. Та де там? Не допомогло. Зробили операцію на ногах. І знову без втішного результату. Роки йшли, хвороба брала своє. Зараз я повністю прикута до ліжка. Живу на медикаментах. Бачите, в них спільна доля. Спільна доля. Фрося втратила можливість рухатися в 9 років, Микола у 16 років після невдалого стрибка у воду. І от після того вони, Микола став інвалідом-візочником. Фросина деякий час рухалася теж на візку. Зараз вона вже не в змозі і рухатися. Тобто вона веде повністю прикутий спосіб життя до ліжка. Але це нікого не зламало. Мене, зокрема, і моїх товаришів доля пов'язала з Фросиною Мороз вже на протязі тривалого часу. Вона є присутня практично на всіх наших засіданнях, оскільки сучасний світ дозволяє через камеру, через телебачення чи через телефон зателефонувати. І іноді ми проводили такі засідання, де цей контакт був дійсним, реальним через зв'язок, і вона зачитувала якісь свої побажання та вірші. І у практиці нашої діяльності є такий формат, як «На гостини до Фросини». Це 3 липня, ми щороку приїжджаємо до неї на день народження, вітаємо. І як це відбувається, десь декілька останніх років, ми просимо переглянути в презентації. Thank you.
і Фросина пов'язана з спільною бідою і спільним талантом, можна сказати так. Якби людина знала наперед свою долю, то, напевно, б якось впливала на події і на власні вчинки. Але Бог зробив так, що ти маєш прожити життя, яке тобі уготовано, без твоєї на то згоди. А вже як ти його прокапираєш, чи не змарнуєш даровану тобі нагоду знайти себе, залежить виключно від тебе самого. Життя Миколи Біденка, поета, мислителя, філософа, перекладача, гідне подиву і пошанування. 16-річному юнаку доля зламала хребет, але не зламала силу духу. На інвалідному візку він закінчив факультет журналістики імені Шевченка. Вивчив кілька мов, видав 6 поетичних збірок, переклав багато поезій з чеської та польської, а також кілька п'єс з польської. За першу книгу «Важкий метал» отримав республіканську премію імені Симоненка. Він жив прикутий до ліжка і до вікна, але бачив далеко за обрії та глибоко хитросплетіння людських душ. Поезія Фросини Мороз – сонячний згусток потаємних порухів і почувань надзвичайної ніжності жіночої душі. Нелегка життєва дорога талановитої жінки з села Конельські хутори Жашківського району не залишає байдужим нікого. Вже більше 40 років вона прикута до ліжка, але її здатність бути чистою у своїх помислах, щирою у поетичній творчості вражає і викликає захоплення. У віршах та піснях поетеси читачі відчувають безмежне море світла, оптимізму, любові і наснаги до життя. Як познайомилась я з Фросою? Я скажу вам, що я знову ж таки через газету, через нашу вже Жашківську, читаючи співзвучне, мама, земля, все отаке. Але ім'я Фросина, до речі, мою мамочку теж Фросина звали, мені чомусь зразу сказало, що це літня жінка. Літня жінка, бо зараз так не називають. Но в душі вже зародилося познайомитись. Я заходжу в хату, і я дивом дивуюся. Переді мною світла, молода, гарна, усміхнена жінка. З тих пір я б забула, коли це було, із своїми теж життєвими перипетіями. Але вже цю книжечку, це була остання книжечка, вона подарувала, підписала мені, і називається ця книжечка «Пригорнися, доленько, до мене». Мамина хустка. Я закутаю хустку тернову, у якій дівувала матуся, і згадаю свою колискову, як у вирій летітимуть гуси. Я закутаю хустку тернову, а на ній із пісень торочки говоритимуть знову і знову одна стежка у ненькій дочки. Я закутаю хустку тернову, а у ній матусі тепло. Чую ненчину рідну мову, сни приходить рідненьке чоло. Я закутаю хустку тернову, наш родинний святий оберіг. Серцем чую її колискову, а забудь колискову – це гріх. Thank you.
вперше я побачила Фросину Мороз, як було їй 55 років. Мені дуже гарно вітали, з короваєм, співали дуже гарних пісень, і вірші читали. Вона мене дуже вразила своєю сонячністю, своєю душевною добротою, такою, що поглинає, значить, тебе всю себе, поглинається її добротою. Ми неодноразово до неї їздили з Танею в гості. Був у нас такий час, що мали вільну хвилинку, ми заїжджали. Я хочу сказати, що в цьому році виповнюється 50 років, як вона прикута до ліжка. З 9-річного віку. Скільки вона випробувань пройшла, скільки оперували її, і безрезультатно, скільки в неї надій було, і вони втрачені. Втрачена і ця людина не втратила віри до життя. Оцього свого багатства, оце все, що вона виливає у цих віршах, у цих книгах, це все її душа, її кричаща душа. І от такі її вірші надихають, її життя надихає на такі вірші. Називається вірш «Розділи». «Розділи зі мною, розділи, розділи зі мною мої болі, ласку ти до мене прихили, відпусти лелеку ти на волю. Розділи зі мною, розділи, ти любов, яка в житті єдина, рушниками стежку простели, хай квітує піснею калина. Розділи зі мною, розділи, простелю під ноги небо, спориші у чистих росах, наставком зелені верби і пшеничні покоси, простелю густину в зорях і строяндів пелюстки, хвилі річечки прозорі, вишивані рушники, простелю тумани сизі, дощові осінні коси, тільки поле не в кризі, серце ласки в тебе просить, простелю зелений мох, листячко скалини, одну долю на нас двох, ще й одні сивини. Презентація збірок «Пахне чорнобривцями земля» Фросини Мороз та Миколи Біденка «На всю глибини іншості» без перебільшення стала знаковою подією. Такі різні люди, але долю мають однакову. Здавалося б, коли кожен день перемагаєш біль, то черствіє серце. Та не дивлячись на це, вони залишились відкритими до людей, наповненими щастям та любов'ю. Кожен їх вірш – це крик душі, відчай, радість, надія та відданість. І хоч їхня поезія багатьом невідома, та на добрих і щедрих людей їм щастило. Серед них є і Віктор Григорович Погорілий. Здивувало, перш за все, скажімо, в цій людині, от така, якщо фізично за роки вже сьогодні взяли своє, то той оптимізм, оті очі, які вже ми сьогодні всі з вами говорили про них, які горять, і той біль, який присутній, десь замовчується, хоча і постійно, навіть під час нашої розмови, біль постійно на лікарствах, каже, з кожною, скажімо, роком, навіть, можливо, і місяцем, стан здоров'я, він не покращується, а він становиться все гіршим і гіршим. Але отой оптимізм, ота підтримка, мабуть, підтримка перш за все ваша, бо якби ця людина була на самоті залишена, ніхто з нею не спілкувався і так далі, то, мабуть, не було б того всього і творчості тієї не було і так далі. Але за рахунок того, бачачи, що те, що вона займається, потрібно людям, що з нею приїжджають такі чарівні, прекрасні друзі, колеги є, її підтримує. Підтримує в тій біді, якій є на сьогоднішній день. Ну, по житті так сталося, що вже змінити нічого не можна, але тому завдяки вам, я думаю, що в неї буде ще не одна книга видана, і ми з своєї сторони завжди готові підтримати таких людей, творчих людей, можливо, не в усьому, що хотілося би, але є кожна свої можливості, і на сьогоднішній день, скажімо так, ми взяли на себе відповідальність деяку розповсюдити книжечки, підтримати тими коштами. В себе на підприємстві розповсюдили книжечки, вже якусь кошти зібрали, передамо її на підтримку. Зробили там невеличку допомогу вдома, ремонт невеличкий зробили вдома, допомогу. Тому я думаю, що це
А? Вікна в світі відкрили, я забула, що я сказала. Та ні, ну це таке діло. Зробили до невеличкий там ремонт, допомогли, те, що вона попросила. Бо ми звертаємося, в принципі, я вам скажу, от звертаючись, що вам допомогти і так далі, практично ніяких таких питань не виникало. Це вже було запропоновано, вона так. Каже, ну зимою буває холодно, тому що на опалення, як ви знаєте, приходиться економити сьогодні на всьому цьому. Тому вона каже, ми ж можливо, якщо вікна там поміняти. Ну поміняли ці вікна, да, для того, щоб, я кажу, зробіть обов'язково, щоб вікна були, відкриваюче вікно було, щоб можна було відкрити, да, свіже повітря, да, особливо зараз, коли весна, прекрасна така пора, і все відчувати. Вона дзвонила неодноразово, дякувала за виконану роботу, запрошувала сьогодні. Я думаю, що ми до неї ще з'їздимо персонально. Перш за все, поздоровуємо з тим, що книжки вона вже видала сьогодні. Ну і будемо, як казав один, дружити, допомагати. Одного разу я прийшла в редакцію нашої газети «Шашківщина», і мені поклали купу, дуже велику, листів від Росини Мороз. Вона писала в редакцію ці листи, але ніхто їй не відповідав, і ніхто ці листи не розглядав. І от одного разу, коли я прийшла робити літературну сторінку, мені вручили ці листи і сказали: «Ольга Борисівна, як ви скажете, схочете, будете їх друкувати, дасте нам до друку, схочете – ні. Як ваша думка буде?» Я взяла ці листи, перечитала їх, і наскільки вони були щирі, настільки вони були болючі, що мене цей біль вразив. Я не змогла їх відкласти десь в сторону, десь забути про них. Я їх опрацювала, принесла до редакції і попросила зробити для Фросі літературну сторінку. І ми вперше за весь цей час, відколи існувала редакція, з'явилось таке ім'я Фросини Мороз на літературному небосхилі. І я рада тому, що дала їй життя політичне. Я з Фросиною Васильовною безпосередньо мав нагоду познайомитися, це коли їй був ювілей, 55 років. І дійсно, що перше враження було, наскільки це мудра, сильна, красива жінка. І сьогодні ось навіть дивиться в її живі очі, читаючи ті вірші, хочеться дійсно побажати Фросині Васильовні, щоб вона дійсно залишалася ось такою, якою вона є на сьогодні. Від її імені подякувати вам всім за теплі слова, сказані в її адресу, тому що це дійсно мужня жінка. Знаю, що бувають такі періоди, коли вона не просто творити, а взагалі розмовляти не може, важко їй це все дається. Тому хочу, користуючись нагодою, побажати їй насамперед першого і найголовнішого для неї – це здоров'я. Здоров'я жити, здоров'я творити, здоров'я займатися улюбленими тими справами. Дійсно, таке появилося хобі недавно в її житті – це вишивання. Знаючи, що проблеми з кінцівками, це дуже важко. Я зараз от дивлюся на ці рушники, я їх і раніше бачила, але і запитувала її, ну як це вам так вдається? Я, наприклад, не можу такого здоровими руками зробити, але вона це все робить. Це, напевно, її сенс у її житті. Тож здоров'я її, миру, душевного такого спокою. А вам дякую. І від її імені запрошую. В неї двері завжди відкриті. Вона дуже чекає, щоб до неї зайшли навіть поговорити. Така людина. Дякую вам всім. І вам дякую. Ми пройшли по життю двох прекрасних поетів. Ми і не тільки по поезії, а по їхньому життю. Я бажаю вам усім здоров'я. Бажаю родинного затишку. Бажаю, щоб у нас уже на нашій Україні було мирне, голубе небо. Щоб не гинули там на далекому сході наші земляки. Усім поетам бажаю наснаги творити. І знаєте, Фросині Мороз, дай Боже їй теж наснаги творити, щоб видавалася не одна ще збірка її книжок, а про Колю вічна пам'ять йому, ми будемо пам'ятати його. Терка Жасмін щиро дякує поетесі Фросині Мороз за її творчий подарунок своїм краянам. Бажає міцного здоров'я, яке їй так необхідне, та нових творчих здобутків.
60 років в Жашківській дитячій музичній школі. В районному будинку культури з нагоди цього свята відбувся урочистий концерт. На заході побувала і наша знімальна група. Урочистості присвячені славетному ювілею нашої рідної музичної школи. Сьогодні їй виповнюється 60 років. Тож спочатку декілька слів про іменинницю. Ім'я? Жашківська дитяча музична школа. Дата народження? 11 травня 1958 рік. Місце проживання? Місто Жашків. Сьогодні свято в нашій рідній школі. Сюди прийшли її випускники, яких як мати рідна до порогу вона випроводжала всі роки. Дарувала ласку, ніжність і турботу, всі 60 минулих в праці літ. І от усі зібралися сьогодні, щоб принести їй свій палкий привіт. У музичній школі навчається понад 200 діток. Працює три відділення – народний керівник Алла Немна та фортепіано-керівник Людмила Король і теоретичний керівник Альбіна Давиденко. Перші згадки про Жашківську музичну школу «Семирічку» знаходимо в наказі відділу культури райвиконкому від 11 травня 1958 року про призначення завідуючого міським клубом «Коваля» виконуючим обов'язки директора музичної школи без оплати. Дещо пізніше рішенням виконкому районної ради для школи було виділено приміщення та кошти на придбання музичних інструментів, меблів, інвентаря. У серпні цього ж року музичну школу очолив Константин Степанович Шерепа. А 1 вересня в ній було відкрито клас фортепіано, скрипки та баяну і прийнято 60 учнів. Після Константина Степановича директорами школи працювали Літовченко Володимир Олександрович, Безрук Анатолій Григорович. Учбову частину очолювали Зілінська Лідія Петрівна, Яковенко Ольга Всеволодівна. Ну і ваш покорний слуга і Лариса Станіславна Рахова продовжують їхню справу. 60-річчя Жашківської дитячої музичної школи святкували гучно, з насиченою концертною програмою, подарунками та привітаннями. Сьогодні вже 60 років, як існує наша школа. І за цей час помінялося багато педагогів, керівників музичної школи, випустилось багато випускників. Але незмінними залишаються традиції прищіплювати у стінах музичної школи любов до музики, розвивати талант своїх вихованців. Я сьогодні від імені голови районної державної адміністрації та голови районної ради дякую всім педагогам, які працюють в музичній школі, за вашу таку нелегку місію. Адже завдяки вашій праці про нашу музичну школу знають не лише в межах нашого Жашківського району, але й поза його межами, і навіть за межами України. Я дякую вам за вашу роботу, бажаю вам здоров'я, творчого натхнення, успіху, і нехай у стінах вашої школи завжди панує затишна атмосфера, яка буде сприяти розвитку творчих здібностей наших дітей. Я пам'ятаю своє дитинство, знаєте, батько покійний, все хотів з мене зробити музиканта. Ну, не вдалося йому зробити музиканта, все-таки фізкультура і спорт перемогла, але йому вдячний за те, що хоча б він прививав мені те прекрасне, що дає музика, що дає склад отих нотних знаків, які по одинці просто нотні знаки, а в сукупності вони все-таки виливаються в політ душі. І хочу вітати із ювілеєм нашої музичної школи, Жашківської, орденоносної, славнозвісної. Я хочу вітати всю Жашківщину. Тому що 60 років – це і для людини досить вже такий поважний вік. А для музичної школи це теж немалий вік. І кожен рік, особливо ювілейний, це є рік підведення підсумків, побудови планів якихось. І на сьогоднішній день ми всі прекрасно розуміємо, наша музична школа, не маючи своєї досконалої бази, залів, які повинні бути, класів навчальних, інструментів, вони все рівно завоюють міста на обласних конкурсах, на всеукраїнських і прославляють нашу Жашківщину.
Але не це важливе. Найважливіше те, що вони виховують наших дітей в прекрасних розуміннях людських почуттів. Це для нас найважливіше. І що важливо відзначити, не просто дають наші викладачі нотну грамоту. Вони дійсно виховують майбутніх будівників суспільства, майбутніх людей з великої букви. Зробити такий подарунок, воно начебто і в музичній школі, ну в якійсь мірі і для міста, для суспільства. Довго думав, ну те, що в межах можливостей, не враховуючи бюджетні кошти, я такий подарунок, ну, ексклюзивний, так би мовити, це у вигляді вивіски на приміщення, де на сьогоднішній день знаходиться музична школа. Довго думали, ну те, що вийшло. Можливо, музиканти професійні мене осудять, тому що там перелік нот не такі, може, з них мелодії не можна скласти, але ноти там є присутні. Це буде розміщено на фасаді, де Валерій Володимирович, можливо, хтось ще порадить, де це буде, разом із гарною вивіскою, що це є музична школа. Будь ласка. Нашого жашківського підприємства. Депутат обласної ради, керівник соціальних проєктів благодійного фонду «Нова громада» Погорілий Віктор Григорович висловив сподівання, що завдяки новому музичному обладнанню вихованці зможуть досягти нових творчих злетів. Шановні жашківчани, шановний колектив Жашківської музичної школи, мені дуже приємно привітати вас 60-річчям творчої діяльності. Якщо взяти так, коли батьки приводять отих дітей маленьких до вас у школу, то завдяки отим педагогам, які завдяки таланту своєму знаходять в той дитині дійсно куточки, де скрити кожного хист до баяну, одного хист до баяну, іншого до фортепіано, третього до гітари, і потім вже розвивають його, ведуть його до того рівня, що завдяки цьому рівню про Жашків, про музичну жашківську школу знають не тільки в межах України, а в багатьох куточках світу. Тому ще хочу подякувати перш за все вам за цю нелегку, але дуже, я вважаю, почесну і приємну справу, працю таку. Ну і не забуваючи завжди, враховуючи те, що ми завжди з вами дійсно співпрацюємо, допомагаємо, і наша не раз допомога надавалася музичній школі, будемо співпрацювати і в подальшому. На замовлення керівника музичної школи Валерія Володимировича була закуплена гітара Ямаха під тим параметрам, які нас просили, відповідає всім тим необхідним, так сказати, характеристикам для того, щоб діти навчалися, отримували досвід навчання. Я думаю, вони будуть неодноразово виступати на цьому інструменті, на концертах в місті Жашків і за межами Жашків по всьому Україні, чого я бажаю. Бажаю також творчому колективу Жашківської музичної школи, перш за все, це щоб всі були здорові, досягнення нових творчих успіхів і щоб школа розвивалася, а класи завжди були заповнені. Зі святом вас! Депутат міської ради Сергій Вусик привітав та вручив директору Жашківської музичної школи сертифікат на покупку музичних інструментів. Мені приємно сьогодні бути тут разом з вами. Я хочу особисто від себе привітати нашу рідну музичну школу з її великим таким уже ювілеєм, 60-річчям. Особисто для мене ця школа, вона є рідною, тому що я також навчався в цій школі, і я, як ніхто, бачив, скільки вчителі вкладали в дітей, і будуть вкладати в дітей, я впевнений. Я споминаю ті часи завжди з радістю і теплом. Тож я хочу привітати всіх вчителів із їхнім святом. Хочу побажати, звичайно, здоров'я, професійного натхнення, ще більше нових звершень і все те добро, що вони дають учням, хочеться, щоб до них поверталося. Адже щодня вони працюють
на культурне виховання нашої молоді. Тож я ще раз хочу вас всіх привітати, побажати нашій музичній школі, щоб тільки була радість, добро, затишок та мир. І, звичайно, я від себе особисто, від наших підприємців, ми завжди допомагали і будемо допомагати вам. І який ювілей без подарунків, хочу подарувати сертифікат на купівлю нової техніки. Зараз у музичній школі працює 27 викладачів на чолі з директором Валерієм Володимировичем Немною, який 13 років займає цю посаду. Хоча, мабуть, неправильно назвати їх просто викладачами, адже це дійсно талановиті люди, які вкладають всю свою душу та віддають серце вихованцям. Удвічі приємно мені сьогодні, що в колективі музичної школи працюють наші бувші випускники, а також очільником цього прекрасного, високопрофесійного колективу є теж наш колишній випускник Валерій Володимирович. Людина вимоглива і до себе, і до підлеглих. Має велику любов до музики, до учнів, до своєї роботи, сприяючи вихованню цілої плеяди прекрасних музикантів, які являються гордістю школи і на сьогодні являються гордістю нашого навчального закладу. Тому що саме керівник веде заклад до успіху. І я думаю, що людям, які працюють в цьому закладі, дуже повезло. Тому що ви гідно представляєте вашу школу на різних фестивалях та конкурсах. Перевітання та сторінки історії чергувалися на святі з виступами найкращих учнів-музикантів. Разом з учнями концерті взяли участь викладачі школи та запрошені випускники-професіонали, ті, які працюють в сфері мистецтва. Але першою сходинкою їхньої кар'єри була Жашківська музична школа. Oh,
ювілейному святі було багато подарунків, квітів і теплих слів, оплесків і словесних подяк. Зал районного будинку культури заповнений ущент, щиро реагував на кожен виступ, адже серед слухачів було багато батьків сьогоднішніх вихованців музичної школи і просто мешканців міста, які люблять і цінують творчість і талант. Саме спортцентр хоче привітати вас зі святом, з цим великим ювілеєм. Хочемо побажати, щоб завдяки вашій праці і цьому музичному інструменту ви виховали ще не одне покоління музичних талантів. Бажаю вам великого терпіння і творчого натхнення. Ви відзначаєте знаменний день 60-річчя вашого храму. Прийміть, дорогі, від батьківського комітету найщиріші вітання та найкращі побажання. Удачі вам у всіх ваших справах. Нехай сторицею повертається добро, яка ви щодня даруєте нашим дітям. Зі святом, як схилили світки квіт. Зі святом паде білий-білий цвіт. Зі святом уклонилися до землі зірки, учителю, за розум твій і хист. Зі святом пахне п'янко, руда, м'ята. Зі святом голубіє небо край. Учителю, дозволь тобі віддати пошани дяки, пишний коровай. Прийміть цей коровай як символ нашої батьківської вдячності, поваги, пошани і любові. Шквал оплесків, численні букети квітів і повна глядацька зала були свідченням того, що майже 3 години концерт пройшов на високому організаційному рівні та приніс масу задоволення всім шанувальникам мистецтва. Мені сьогодні надзвичайно приємно, це для мене велика честь виступати на такому чудовому заході 60-річчя школи. Я можу сказати, що це і моя школа, тому що я випускниця цієї школи, я навчалася в класі бандури у моєї дорогої вчительки Бондаренко Анастасії Васильівни. Я, перше моє робоче місце було теж в цій музичній школі, тому я дуже рада, що цей заклад продовжує працювати, розвивається і процвітає. Дитяча музична школа – це дуже важливий мистецький заклад. І я хочу сказати, що це базовий заклад для всього музичного мистецтва України, тому що саме в таких закладах розпочинають діти навчатися музиці, які потім обирають професію музиканта і стають працівниками будинків культури, працівниками філармоній, працівниками оркестрів, солістами-виконавцями, зірками української естради. Тому дуже важливо, щоб цей фундамент, ця база залишалися в нашій Україні і надалі розвивалися і процвітали. Розширений випуск програми, присвячений 60-річчю Жашківської дитячої музичної школи, ви можете переглянути 27 травня в неділю. Днями у місті Жашків побільшало дитячих ігрових майданчиків. Сучасний ігровий комплекс для веселого та активного відпочинку подарував малече містечко народний депутат України Валентин Нечипоренко. Учора на вулиці Лисенка поблизу дошкільної установи номер 5 було весело і гамірно. Усі бажаючі збіглися випробувати новий ігровий майданчик, якого донедавна ще так не вистачало тамтешній малечі. Розділити радість свята з місцевими жителями завітали міський голова Ігор Цибровський та помічник-консультант народного депутата України Валентина Нечипоренка Марія Король. Куди, Маша, рви давай. Thank you.
Дитячий майданчик – це особливе місце, де діти комунікують і знаходять собі друзів. Також вони перебувають на свіжому повітрі, рухаються, фізично розвиваються. Народний депутат України Валентин Нечипоренко всіляко сприяє тому, щоб таких осередків спілкування для малечі було якомога більше. Щоб діти росли здоровими та щасливими. Щоб у нас була здорова нація. Уже протягом 6 років діє програма встановлення дитячих майданчиків по всьому виборчому окрузі, де є депутатом Нечипоренко Валентин Миколаєвич. Як діє встановлення дитячих майданчиків? На основі звернення громадян, які звернулися до нас у Жашківську приймальню, відразу було відреаговано і вибрали чудову, гарну сонячну погоду, встановили дитячий майданчик. Тобто, якщо у вас є бажання і прекрасне місце, і ви знаєте, де є багато діток, ви завжди можете звернутися, і ми поспілкуємося і подивимося надалі. Можливо, саме на вашій вулиці, у вашому мікрорайоні незабаром встановимо цей майданчик. Валентин Миколаєвич завжди за діток, адже здорова нація, здорові дітки, і в нинішній час, щоб фізично малеча бігала і підготовлюся, велика рідкість, тому необхідно піклуватися і турбуватися про майбутнє наших дітей. Тому основні програми всі спрямовані на благо дітей. Це і допомога дитячим садочкам, допомога школам, і, як ви бачите, ось встановлюються такі майданчики. Те, що дітям сподобався такий подарунок, неможливо було не помітити. Дітвора на випередки бігла, щоб випробувати гірку та покататися на гойдалці. Сподобалось тобі, що дитячий майданчик? Так, да, сподобалося. Да. Дуже гарний, мені дуже сподобалося це відкриття. Будеш тепер сюди часто приходити? Так, да, дуже часто. Сподобалося, що ми були майданчик. Бо я буду приходити до Авліни, і ми будемо разом гратися тут. Якщо ви ходити просто в центр, там просто одні качелі і все. І нижчі горки, ніж всі. А тепер у вас буде своя дитяча площадка. Да, ось коли, бо коли ми тут, то нам нуно просто інші ігри грати. Тепер буде веселіше? Да. Подякувати за такий чудовий, довгоочікуваний подарунок для діток прийшли і батьки. Тепер, кажуть, облаштований майданчик стане осередком їхнього дозвілля. Дякуємо Валентину Миколаєвичу Нечипоренку за встановлення дитячого майданчика. Як бачите, діти дуже задоволені. І ми теж задоволені. Тепер є нашим дітям де гратися. До цього часу в нас не було ніде нормального такого дитячого майданчика, вже все таке старе. Тому ми дуже задоволені, що нас почули, нам допомогли і встановили такий гарний майданчик. Такий подарунок – один із багатьох проєктів підтримки громади народним депутатом Валентином Нечипоренком, котрий плідно співпрацює із міською владою. Дуже багато питань і такий настрій в мене не дуже був, тому що дуже проблематичних питань виникає. Але в мене дуже покращився настрій, коли я виїхав на цей майданчик, побачив радісні обличчя діток, радісні обличчя мамів. Тому що будь-яке відкриття, а особливо для дітей, це радісна подія і так неординарна подія. Чому? Що таке майданчик? Ну, це не просто діткам прийти погойдатися на гойдалці, з'їхати там трохи десь подерти колінця, але це спосіб поспілкуватися їм між собою. От зараз ми бачимо, вони там спілкуються, хтось десь обмінюється новинами, хай там не дуже такими суспільно важливими, але все рівно якимись дитячими. Це дозволяє дуже великій мірі їм розвиватися. А тому будь-який, чи це спортивний майданчик, дитячий майданчик, він гуртує дітей, дає їм змогу зайвий раз поспілкуватися в такій невимушеній ситуації, не так як в школі, в класі, то інша ситуація. А це зовсім інша така невимушена, де народжується дуже багато дружніх відносин, ну і формуються наші дітки справді такі радісні, дружні, які психологічно розвантажуються після школи. Наразі в нас не дуже багато коштів, після об'єднання дуже багато питань. Школи дісталися нам в такому становищі, яке потребує ліквідації аварійних ситуацій, а тому коштів на все не вистачає.
звертаємось до підприємців, які небайдужі, в даному випадку Валентин Миколаївич Нечепуренко, який відгукнувся і на наші пропозиції, і на бажання людей, які проживають в цьому мікрорайоні, встановив майданчик. Майданчик прекрасний, надійний, ліцензований майданчик, а тому ми надіємося, що він буде служити досить довго. Ну, потрібно дещо допрацювати тут, на мій погляд, підсипати трішечки якогось ґрунта такого, можливо, гранвіців, щоб в разі, як пройде дощ, трішечки буде болота, ґрунт чорноземний, який буде чіпляти за ногами, тут треба підсипати, зробити більш-менш тверде покриття і обмежити доступ до дороги, якщо буде приїжджати автомобіль, дітки заграються, відповідно будуть вискакувати зненацька на дорогу, щоб не сталося якихось прикрих ситуацій. Ну і можливо ще й поставити лавочку для мамів, які будуть хоч відпочивати, не постійно стояти на ногах. І все буде гаразд. Так що я щиро вдячний Валентину Миколаївичу за ту допомогу, яку надає. І так от хочу просити ще в нього допомоги. Ініціювали встановлення майданчика місцеві жителі. І не просто ініціювали, а й власноруч наводили лад на цій території. Зарослі вирізали і склали, а частина місцевих сприйняли це як організацію стихійного сміттєзвалища. Я щиро вдячний всім тим, хто приймав участь в наведенні порядку на цьому місці. І от такі от майданчики в нас збереглись, де люди зносять туди гілля обрізане, можливо, сміття з домоволодінь. Ну, хотілося б звертатися, щоб вони все-таки заключали договори і вивозили в управління житлово-комунального господарства наразі. Але так в нас виникають стихійні сміттєзвалища і таке ось саме поблизу цього майданчика поруч. Його необхідно зараз прибрати, на що буде вказівка, житлово-комунальне господарство найближчим часом його прибере. Але в подальшому, щоб вони не виникали, хотілося б поміркованості у людей. І щоб не доводилось тоді ті, які люди, які хочуть порядку, їх і самі виходять і допомагають житлово-комунальному господарству, їх чомусь в меншості. Але порядку і в чистоті жити хочуть всі. А тому черговий раз закликаю, давайте спільно наводити лад у своєму домі. Новий ігровий майданчик у місті – не останній презент народного бранця. Адже на зробленому Валентин Миколаївич не зупиняється. Тож, можливо, невдовзі і ще на одній вулиці щебетатиме щаслива дітвора. Хочеться тільки вірити, що жителі міста і надалі ініційовуватимуть такі добрі справи та берегтимуть такі об'єкти, як справжні господарі. Початкова школа «Прощавай». У понеділок, 21 травня, відбувся випускний бал 4 класу Жашківської загальноосвітньої школи, що знаходиться в мікрорайоні Городище. Швидкоплинно промайнули 4 роки навчання. За цей час учні подорослішали, зміцніли, успішно крокували сходинками в країні знань. І не зогляділися, як сьогодні вже прощаються з початковою школою та вступають у підлітковий вік. Шановні батьки, час ішов, ваші діти росли. І через 6 років час малечий піде у школу. Багато святок у цьому залі. Настав час прощатися в початковій школі. Тож пригадаємо все, що разом прожили. Історія повертає нас у 2014 рік. Яким же радісним був цей рік? Чому? Та тому, що до нашої школи номер 4 прийшли ось ці малесенькі. Рідна школа, перша вчителька. Добру пам'ять про них людина зберігає все життя.
Саме перша вчителька знайомить маленьку дитину з казковим світом знань. Вчить не тільки читати і писати, а й бути доброю, чуйною, чесною та розуміти, що це таке бути справжньою людиною. За все це на святі дякували своїй першій вчительці Олені Василівні Кузьменко, її дорогі випускники. Найкраще прийміть від нас побажання. У святковий, веселий, радісний час звертаємо нашу увагу на вас. Спасибі керівництву школи за те, що школа наш рідний дім не відведені ніколи. Її ми слава будемо гідні. Директор школи цим грецем трам, як каже, народу всього голова. Директор на місці, то школа ушань. Як він скриє, так піду діла. За те, що були ви уважні до нас, вам квіти дарує сьогодні наш клас. Вячеслав Анатолійович. Я правилка, так завучим народі називають. Бо там не є зовсім малюка, всі мене завжди були знати. Шановні вчителі початкових класів, за вашу дорогу, за вашу дорогу, велика розповідь, щиро вдячність від нас. Ми будемо вчитись сумлінно трудитись про вашу добро, надати весь час. А син Олексій буде працює у школі за вас, у турботу, привіт. Всі полюбили цей рідний куточок і тут нас навчали про весь білий світ. Оксана Сергійовича, любої мами, інші до нас спробували серця. Спасибі усім, хто разом з нами душевно працює два поліття. Хто наводить скрізь красу, дуже любить чистоту, працю любить на все, на місця розставиться. Все гарно вимиє підлогу, підбирає папірці, підведе усі кутки, тих працівниць до це не кажуть. На прощання з початковою школою діти підготували яскраву святкову програму, а родзинкою дійства став вальс учнів з мамами. Протягом навчання в початковій ланці учні приймали активну участь в різноманітних конкурсах, змаганнях, загальношкільних та класних заходах. Чим довели свою впевненість, самостійність, готовність навчатися у старших класах. Тож заслужено були нагороджені дипломом про закінчення початкової школи. Нагороджується Осадчий Степан. Випускник, мій милий друже, так багато ти зробив. Ти тепер розумний дуже, ти країну знань відкрив. Будеш ти навчатись знову, будь завзятим в боротьбі. Ти вивчай життя основу, хай щастить тобі в житті. Таким же дипломом нагороджується Кучерук Андрій Дмитрович. Перша ланка шкільного життя позаду, а сьогодні вони п'ятикласники. З чим привітала учнів тепер уже їхня нова вчителька Бойко Катерина Валеріївна та пообіцяла далі вести їх по нелегкому, але цікавому шляху знань.
ім'я дитини, в ім'я майбутнього людства, як вчитель та вихователь, обіцяю, не шкодуючи часу і сил, вести вас, діти, по нелегкому, але цікавому шляху знань. Обіцяю зробити все, що в моїх силах, для того, щоб цей шлях був сповнений дивовижних відкриттів і радісних перемог. Обіцяю відразу приходити на допомогу кожному, хто її буде потребувати. І обіцяю, що кожен день, який ви проведете в школі, не пройде марно. Свято зібрало разом велику шкільну родину. Дітей, батьків, дідусів і бабусь, педагогів. Усіх бажаючих розділити з юними випускниками таку радісну подію. Привітав винуватців свята і директор навчального закладу Панченко В'ячеслав Анатолійович. Дуже привітав наших дітей, в першу чергу, дякувати за свято. Наші Олені Васильні, Оксані Іванівні, які доклали немало зусиль. За вашу турботу, батьки, тому що я знаю, що в наш час, ви самі знаєте, він непростий. От з легкої руки Олени Володимирівни ми окрестили цей клас уже козацьким. Подали я тут чарівні дівчата, справжні леді, от красиві, от хлопці мужні, активні. Ми бачили дуже гарно підготовлене свято. Вони і гарно танцювали, і розказували гарні слова. На цих всіх побажань я приєднуюся. Вам, звичайно, що докласти ще зусиль чимало. Нашим дітям побажаю, що вони наших десятикласники прийняли дуже гарну естафету, тому що вони активні учасники різних дуже конкурсів. От нещодавно ми гордимося ними, от жура пройшла, ми маємо 5 грамок. Вони гарно виступали у всіх конкурсах, займали призові місця. От, і дивлячись на ваших дітей, я маю надію, от, що в них все буде добре, вони гарно закінчать школу. Щоб, звичайно, щоб ні в ніякому разі не перервалася традиція, коли до 10-11 класу, вони так гарно і дружно прийшли в 10-11 клас, а потім ми знову ж зустрілися на випускному балу. Хоча ми вже дещо пережили такий трепет і перехід вже в старшу школу, 5 клас. От їм, звичайно, що наполегливості, стараності і все в них вийде. Нам, звичайно, в нас час не хватає миру, тому що Україна, ви знаєте, по Довженківському вогні. От миру, вам злагоди, добробуту вашим родинам, щоб все у нас було добре. Все, ще раз дякую. Відлунала мелодія вальсу. Перегорнута ще одна сторінка шкільного життя. Попереду нові вчителі, друзі, нові відкриття та перемоги. Залишається побажати юним випускникам подальших успіхів в навчанні та високої успішності в середній школі. А наразі – літнього бадьорого настрою, цікавого відпочинку і здоров'я. Тривожний дзвінок пролунав з Олександрівки минулого тижня. Ще тільки у вівторок одне з полів зеленіло густою люцерною, а в четвер поле передискували, посіявши на ньому ж кукурудзу. У справі аграрній зайвої землі не буває. А коли питання вимагає розумного компромісу, в іноземному підприємстві «Агровільд Україна» вихід довго не шукають. Виїхали, засіяли і охорону поставили. Нечуване зухвальство без краплі совісті – тема нашої розповіді у програмі «Гострий кут», яку ми пропонуємо переглянути вам сьогодні після програми «Маємо честь привітати». А наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін Інформ» дійшов до кінця. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Аліна Царькова. Нехай щастить і до нових зустрічей!